В експозиції мешканці морських глибин у натюрмортах близько 150 предметів. Сотня з них раніше належала колекціонеру з міста Оріхова Миколі Дубині, розповідає старша наукова співробітниця відділу природи Запорізького обласного краєзнавчого музею Лариса Єрохіна. У нього був брат, який служив в риболовецьких флотилії. І ця риболовецька флотилія, вона майже ходила по всьому світу. І він відтіля, де міг, то привозив якісь такі, на його думку, цікаві речі для свого брата. Ну, а брат уже там це якось там систематизував, відбирав. Миколай Іванович збирав і все це показував дітям, школярам, запрошував додому, показував свою колекцію. Де він не був, в якихось там туристичних поїздках. Спогадами про колекціонера під час відкриття виставки поділився його родич Тарас Шевченко. Це була дуже людина, яка захоплювалась цією справою. І вдома я бачив, неодноразово бачив ці експонати в домашніх умовах. Там, звичайно, умов таких не було, щоб добре роздивитися їх. Їх було дуже багато, але вражало те, що були дуже багато рідких експонатів. І захоплювало саме це. У нього як тільки з'являлася вільна хвилина, він кудись їхав, кудись йшов і знаходив ці експонати. Те, щоб передати у музей, це було рішення самого Миколи Івановича. Він сказав своєму синові, щоб він віддав це все в музей після його смерті, і син це зробив. Складається експозиція з окремих міні-виставок, інсталяцій, об'єднаних темою натюрморту, каже Лариса Єрохіна. Розподілені на категорії – краби та морські їжаки, мушлі молюсків, царство коралів та риби. Наша виставка складається не тільки із матеріалів колекції Дубини Миколи Івановича, але також ми тут використали репродукції картин художників 17-го, 19-го, 20-го сторіччя. Окрім того, ми з задоволенням використали і експонати із наших фондів. Виставку ми склали таким чином, щоб вона якось відражала необикновенну натуру колекціонера. Кожна інсталяція зв'язана з картиною, яка тут демонструється. Ми не ставили перед собою метою точно воспроизвести то, що здесь видите. Ви знаєте, зараз така погода. Дуже сумували за літом, за теплом, морем. Тут така тепла та сонячна атмосфера. Дивишся на ці мушлі, на корали. І ніби не новорічне свято наближається, а наближається відпустка і літо. Виставка «Мешканці морських глибин у натюрмортах» експонуватиметься до березня 2022 року. Вхід платний за умов дотримання карантинних обмежень. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.